Батько хворого хлопчика не підозрював, що син заразився туберкульозом. Не було ніяких симптомів. Запевняє, що виконував усі накази лікарів. Реакцію манту зробили вчасно. Зробили манту, вона була чуть-чуть увеличена, чим треба. Доктор вирішив зробити флюорографію. Зробили, все показало, що є підозрення. Є підозрення. Вона сказала, доктор наш, я вам советую. Я сразу же с больницы ехал, завез своего мальчика домой и пошел в садик, сказал все заведующей. Забрав сразу документи, щоб у них не було ніяких проблем. Медсестра закладу розповідає, хлопчик кожного місяця проходив обстеження у тубдиспансері. Довідки свідчили про те, що він здоровий, тож заборонити дитині ходити у дитсадок не мали права. Вони кожен місяць його обслідували, пили вони таблетки, не пили, мені приносили справочку, що осмотрен фтизіатром, ребенок дитячий колектив посещати може. Справочка була в октябрі місяці. В ноябрі не було, і в декабрі він болів, теж не було. Лікарі офіційно повідомили, малюкам треба пройти тривале профілактичне лікування через контакт із хворою дитиною. У зоні ризику опинилося 27 вихованців дитсадка. Їхні батьки планують звернутися у Мінохорониздоров'я і прокуратуру, щоб там допомогли розібратися у ситуації. Півгода мій дитина має приймати туберкульозу препарати. От як нам тепер жити з цим, що може у дитина виникнути паличка кока? Нас никто не информировал, что этот ребенок, он является контактным. И тогда, что нас именно сейчас возмущает в этой ситуации, группа не была поставлена на карантин. У тубдиспансері розповідають, після того, як у матері виявили туберкульоз, сина теж поставили на облік. Ризик зараження був високим, бо дитина не була вакцинована від сухот. Он взят под наблюдение как контактный по туберкулезу, он получил плановый курс химиопрофилактического лечения. Но после окончания этого курса у ребенок заболел ОРВИ. Контрольное обследование было сделано в январе. Саме у січні у хлопчика и выявили туберкулез. Щодо загрози захворювання інших дітей, вихователька дитсадка впевнена – ситуація під контролем. Медичні установи переймаються цим питанням. Обробка проведена, обстеження дітей проведено, обстеження працівників проведено. Поки що ніхто не захворів. І дай Бог, ніхто не захворіє. Георгій Марков, новини 9 каналу.